Доброго вечора. Чи можна пароізоляцію зі стелі приклеїти до стіни на бітумну мастіку, а потім нанести гіпсову штукатурку? Дякую. Та можна все, що завгодно, Олексію, але навіщо? Ну, навіщо? Якщо у вас є пароізоляція, то, напевно, буде і якась стеля. Або гіпсокартон, або натяжна якась. Ну, в будь-якому випадку у вас є пристінний кріпеж, пристінний брусок, профіль якийсь, котрий цю пароізоляцію притисне до стіни. То навіщо туди ще щось додавати? Бітум, він жирний сам по собі. Тому він може оце жирне п'ятно передавати на фінішне оздоблення, особливо гіпс. Він дуже-дуже сильно все це в себе тягне. Тому якщо десь цей бітум там буде виглядати, а це іноді буває, то можете отримати жирне п'ятно під стелею. Я не вважаю, що там щось додатково потрібно. Якщо ви пароізоляцію загибаєте на стінку, на оштукатурену стінку, я ще раз зверну вашу увагу, що я казав, що коли ми робимо оздоблення, то пароізоляція, вона телепається ось тут. От тільки коли ми з вами оштукатурили стінку, оце наша стінка. Тільки коли ми її оштукатурили, ми оцю пароізоляцію вирівнюємо, прижимаємо і ставимо профіль, котрий прижимає оцю пароізоляцію. І закінчене рішення, воно виглядає ось так. Потім і тут, потім і тут йде якийсь там гіпсокартон, вагонка, натяжна стеля може бути і так далі, тому подібне. Тому я вважаю, що це не потрібно. Якщо ви будете намагатися бітумною лентою приклеїти до газоблоку, котрий дуже сильно пильний, чому? Тому що він пил ріжеться на заводі, в ячейках багато пилюки, треба газоблок гарно прогрунтувати, а потім тільки приміняти бітумну цю ленту, інакше вона з пилом відстане від стіни і толку буде ніякого. Ось. Тому я все ж таки за отаке рішення, без всяких бітумних лент і так далі. Я просто не бачу сенсу. Зробити можливо, але сенсу я в цьому не бачу.